Дорогі друзі, ми продовжуємо проєкт «Українська мова» на нашому каналі. Наш канал сімейний. Це означає, маленькі діточки також наші слухачі. Сьогодні запрошуємо саме їх. Вірніше, запрошує наш герой, маленький хлопчик. Про нього в нас багато оповідань. Почнемо з першого, де він ще зовсім маленький. А далі це ви почуєте в майбутньому. А зараз слухайте. Тихо! Чому? Та тому, що зараз я вам розповім історію про одного хлопчика. Як його звати? У нього дуже гарне ім'я. Його навіть можна проспівати. Міша! Вам подобається? Мені дуже. У нього світле волосечко, два чудових блакитних очка, симпатичний носик і веселий ротик. Чому веселий? Та тому, що Міша дуже любить сміятися. Ще в нього сильні ручки, і ніжки в нього міцненькі. Вони допомагають йому швидко бігати і стрибати. Ось такий наш герой. Якось вранці Мішу щось розбудило. Він хотів розплющити очі і не зміг. В очі світив сонячний лучик, який пробрався через щілину в шторах. Ось що мене розбудило. Сонечко. Точніше, сонячний зайчик, подумав Михайлик і додав у голос. Ти навіщо мене розбудив? Міша хотів розсердитися, але сонячний зайчик йому не дав. Він швидко забігав по його обличчю. Пора вставати, Соня. Подивися, як гарно на вулиці. Співають пташки. По небу пливуть пухнасті хмаринки. Розпустилися квіточки. Травичка чекає, коли ти по ній побігаєш. День чудовий. Ой, і справді, подумав Міша. Треба прокидатися. А то нагулятися не встигну. Він став у своєму ліжечку і хотів покликати тата, щоб той допоміг йому вилізти. Але згадав, що робить це вже без сторонньої допомоги. Швидко перебравшись через перильця ліжечка, Міша став на підлогу. Поруч на диванчику спали його друзі – щеня Шалунчик, Бегемотик і ведмедик Вінні. Міша розбудив Шалунчика і Бегемотика, а ось Вінні будити не став. Учора Вінні вів себе дуже погано. Не хотів їсти суп, який Міша зварив, а потім перевернув тарілку і все розлив. Міша був на нього дуже ображений. Не буду його будити. Як покарання, нехай увесь день лежить на дивані, вирішив Міша. Притиснувши до себе Шалунчика і Бегемотика, він побіг у спальню до батьків.
«Тату! Мамо! Вставайте! До нас уже сонячний зайчик у гості прийшов!» «Доброго ранку, синку!» – з усмішкою відповіли мама й тато. «Як ти спав?» «Добре!» – відповів Міша і швидко заліз на ліжко до батьків. «А де ведмежа Вінні?» – запитала мама. «Він учора погано себе поводив і покараний. Я з ним не розмовляю і не граюся». «А, розумію», – сказала мама. «А скажи ба нам, синку, ти нас завжди слухаєш?» Міша помовчав. Звичайно, не хотілося зізнаватися, але потрібно було говорити правду. «Не завжди». «А що ти робиш, коли розумієш, що зробив шкоду?» – запитав тато. «Прошу вибачення». «То, може, він не теж усе зрозумів і хоче вибачитися?» – припустила мама. Міша задумався. Потім сковзнув з ліжка і побіг до себе в кімнату. Вінні самотньо лежав на дивані. Міша побачив, що очі у Вінні дуже сумні. «Він просить вибачення», – зрозумів Міша. Йому стало шкода Вінні. «Гаразд, друже, я тебе прощаю. І сподіваюсь, що ти будеш слухняним». Вінні радісно посміхнувся. Міша взяв його на руки і, вбігаючи до батьків, закричав: «Ура! Ми помирилися!» «Чудово!» – сказали мама з татом. «Адже що головне в нашій сім'ї?» «Любов і дружба!» – відповів Міша. «Молодець! Вірно!» – сказали батьки і поцілували сина. «Ну як? Сподобався вам хлопчик?» «Сподіваюсь, що так. Наш автор любить Мішу і багато про нього та для нього написав. Горошенка, веселий Блюмкай, розумна та кмітлива рибка Нема – всі вони друзі Михайлика. Про них ви в майбутньому також почуєте. А зараз час сказати… Почекайте, а ви вмієте ставити лайк?» «Вже поставили. Молодці, зовсім дорослі. Дякую. До нових зустріч, до побачення».